гуманитарне провинення і протиправними та правочинів не дійснено. Минулому судовому засіданні ми оголошували перерву і ця справа ми продовжуємо її розгляд. Зараз ми перевіримо склад учасників, які сьогодні присутні в судовому засіданні. Минулому судовому засіданні у нас була позивач Сидоренко. Ви зараз є у нас, так? Є. Третя особа Пічковська. Ви є представник Пічковського, так? Так. Прізвище назвіть? Сергієва Дана Олексіївна. Сергієва. Ага, є представник третьої особи. Представник третьої особи. Так, є у нас документи, все можна повернути. Так, склад суду у нас не змінився. Судя Зав'яз Шубуєва, судді Чубіков українець, секретар Майданець. Вітаю. Я нагадую всім учасникам судового розгляду, що в минулому судовому засіданні було заявлено клопотання про те, щоб дане судове засідання транслювалося в режимі онлайн на сайті судової влади, так? Так. Так? Зважаючи на те, що це має обґрунтування для вас. Що? Для вас це має яке значення? Ви, ну, я повторюю вашу прошу. Так, да, я прошу суддю. Ні, це зрозуміло, що прошу. В зв'язку з чим ви обґрунтовували, нагадайте. Я обґрунтувала тим, що у мене багато знайомих. І всі хочуть почуть і по... А, за кордон у вас знайомі, і вони хочуть побачити, як проходиться судове. Хто на роботі, хто так, і хочуть всі... Всі хочуть бачити. Добре, зрозуміло. Ми оголосили перерву для вирішення цього питання, оскільки вперше в нас в суді таке заявлялося. І зараз повідомляємо учасника справи, що дії суду в даному випадку регламентовані статтею 11 закону України. Сідайте, будь ласка. Законом України про судоустрій і статус суддів. Частина 4 регламентує питання трансляції з того засідання і запису відео, аудіо, технічними засобами і так далі. Зараз суд вам зачитає частину 4 статті 11. Стаття 11 називається «Власність і відкритість судового процесу». Відтак, відповідно до частини 4 особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації, можуть проводити в залі судового засідання фотосйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео технічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Якщо всі учасники справи беруть участь у судовому засіданні в режимі відеоконференції, здійснюється транслювання перебігу судового засідання в мережі інтернет в обов'язковому порядку. І там далі. Проведення залі судового засідання фото-відеозапису, а також трансляція судового засідання повинні здійснюватися без створення перешкод у веденні засідання і здійснення учасників судового процесу і інших процесуальних прав. Суд може визначити місце залі судового засідання, в якому проводиться фотозйомка і відеозапис. Це частина 4 статті 11. Відтак, відповідно до положень закону, суд зобов'язаний здійснити транслювання перебігу судового засідання в мережі інтернет, якщо у нас всі учасники справи беруть участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. І щоб було зрозуміло, адвокату мати зрозуміло, іншим учасникам, якщо один з учасників або всі знаходяться за межами міста Києва в даному випадку і знаходяться в залах судових засідань в інших містах, тоді суд, який розглядає справу, зобов'язаний здійснити через мережу інтернет транслювання судового засідання, щоб реалізувати забезпечення прав учасників процесу участі в судовому засіданні. Відтак, ваше клопотання щодо трансляції вашого судового засідання в мережі інтернет на веб-сторінці суду веб-порталу судової влади не підлягає задоволенню в зв'язку з відсутністю для цього підстав правових, оскільки наразі судове засідання здійснюється без режиму відеоконференції на всі учасники присутні в судовому засіданні. Але зважаючи на ваше бажання, щоб ваші родичі, знайомі знали про те, що відбувається судове засідання, як воно проходить, ми не обмежуємо можливість, ми не знаємо, правда, хто це, але у вас є відеокамера, так, і ви можете здійснювати запис судового засідання. Ми вас в цьому не обмежуємо, буквально в режимі онлайн, якщо є така можливість. Так. Ваша честь, ми вас уважно вислухали. Це вам
судороз'ясню як особі, яка перебуває в залі судового засідання з відеотехнікою. Але ви не є учасником розгляду справи. Так. Суд з вами в даному випадку не спілкується. Також суд повідомляє, що сьогодні з канцелярії суду судді доповідачу передали звернення, клопотання журналіста Стріла Володимира, так? Всеукраїнський журнал «Корупціонер в Україні», де порушується питання про, про трансляцію в режимі онлайн на сайті судового адаптера. Ми з вами не можемо спілкуватися, якщо ви саме цей журналіст, так? Ми лише повідомляємо всіх учасників, що намагалися врахування положень закону з'ясувати можливість реалізації на ваше клопотання задоволення, але для цього у нас немає правових підстав. Ми не обмежуємо всіх учасників, можете всі включити свої телефони, знімати відеокамеру, будь ласка, не заперечуйте проти цього судового засідання. Інші учасники, наскільки я пам'ятаю, будь ласка. І так, у нас це питання вирішено, буде проводити звичайне судове засідання. А ви розглянули наше клопотання? Я вам ще раз кажу, ви на ви поставили його на обговорення? Винесли ухвалу? На обговорення учасників судового засідання ставиться питання, яке заявляє учасник судового засідання. Це клопотання було заявлено Сидоренко, і зараз ми їй роз'яснили, чому це клопотання, в який спосіб може ми забезпечити її бажання, щоб її родичі за кордоном знали, як йде судовий процес. Ви можете лише тихо здійснювати свій запит, будь ласка. Ми більше з вами не спілкуємося, у нас багато часу, ми витратили. В нашому клопотанні ми надали додатком роз'яснення судової адміністрації, як проводиться. Хто в цій справі є, як учасник? Але ми можемо надавати клопотання, оскільки справа має суспільний інтерес. В справі ви зобов'язані дати відповідь на питання. Я ж запрошувала. Хто? Я журналіст. Я журналіст, так. Ми жінка звернулася до нас в редакцію. Ми вислухали її, так. Шановний журналіст, якщо ви будете порушувати порядок судового засідання, судом я роз'яснив, що ми розглядаємо звернення учасників процесу, яким ви не є, ви можете фіксувати, а ми рухаємося далі. Сідайте. Ваша честь. Я попрошу ухвалу, я прослухала, але я не все можу пояснити, все. І я прошу ухвалу дати мені в письмовому вигляді. Ухвалися протокольно, тобто виноситься журнал судового засідання про роз'яснення вам положень. Давайте послухайте суд даного випадку. Судом роз'яснив положення закону, обґрунтував, чому ми відмовляємо в задоволенні клопотання про фіксацію на сайті судової влади і надали дозвіл про фіксацію особи, яка перебуває зараз судового засідання. Ми рухаємося далі. Ваша честь. Ваша честь, я думаю, що якщо суд налаштований на об'єктивний розгляд, то вже нічого такого немає. Буде він на камеру знімати, чи буде уважно, YouTube канал. Послухайте уважно зараз мене. Суд ні на чого не налаштований. Ми лише зараз забезпечуємо дотримання положень процесуального закону. Ви заявили клопотання. Для того, щоб його вивчити, ми спеціально оголосили перерву. Це питання вивчили, так? Роз'яснили, що в нас немає підстав це робити. Ми ще не починали слухати вашу справу, це стадія клопотання. Ми вам роз'яснили, чому це клопотання не піддає задоволення. У вас ще якісь клопотання, крім цього? Ваше вирішується? У мене є клопотання, щоб мені надали ухвалу письмову. Ще раз, судова обґрунтовано. Я зрозуміла, ухвалу письмову, вона зафіксована в журналі судового засідання. Є ухвали судової рішення, які суд постановлює шляхом видалення до нарадчої кімнати. Ця ухвала постановлюється на місці з занесенням до журналу судових засідань. Занесено. Ви можете отримати копію звукозапису для того, щоб ще раз почути, якщо ви не зрозуміли, обґрунтування, чому ми не можемо задовольнити ваше клопотання. Ваша честь, я до вас ще письмово зверталась 15 лютого. Я думаю, що ви могли б мені письмово дати відповідь. Я приходила сюди. Ми не спілкуємося листуванням, ми лише спілкуємося в судовому засіданні, щоб всі учасники судового розгляду розуміли, які клопотання ви порушуєте, клопотання обговорюються, з'ясовується думка і суд приймає рішення шляхом постанови і ухвали протокольно або в судовому нарешті кімнаті. Якщо все, давайте будемо зараз наступне ваше клопотання вирішити, яке надійшло до нас 26 лютого, по долученню документів до справи. Давайте про це клопотання зараз. Катерина,
швидше, щоб було зрозуміло всім учасникам процесу, про що йде мова. 26 лютого 2019 року. Будь ласка, прохання тихо сходити в залі судового засідання. А Катерину Петрівну прошу залишатися на місці. Сідайте, будь ласка. У нас іде судове засідання. Ваша честь, що? У мене є сумнів щодо прозорого розгляду моєї справи. І що ви подивили? Я виражаю недовіру суду. Ви заявляєте відвід? Так, да, відвід. Тобто поки що ми не вирішимо ваше питання. Не вирішите моє питання, я заявляю відвід. Тут нічого такого немає, якби ви дозволили цю трансляцію. Якщо ви налаштовані на об'єктивний, відкритий розгляд моєї справи, ну чому б не дозволити? Я була у керівника апарату, він мені сказав, що це вирішує колегія суду, але ми можемо забезпечити залу. Це ж не то, що нема зали. Так, чи що? Зрозуміло, ви зараз заявляєте відвід з тих підстав, що суд відмовив вам. Так, що суд відмовив, а в мене сумнів є, що у вас відбуває сумнів в тому, що суд не є упередженим, так? Да. Добре. Якщо ми... Заява про відвід, яка заявлена прийнятим Сидоренко, ставиться на обговорення. Ми вислухаємо думку інших учасників судового розгляду щодо заявленого відводу. Так, висловлюйте собі думку, перше, хто у нас третя особа, так? Називайте прізвище і висловлюйте свою думку щодо наявності підстав для задоволення заяви про відвід. Константина Бриніславовна, я не підтримую. Зрозуміло. Представник. Ваша честь, вважаємо підстави, заявлені позивачем, необґрунтованими, а тому просимо відмовити задоволення цього питання. Для вирішення заяви про відвід суд видаляється на кращий час. Прошу встати. Встаньте, будь ласка. Судді в обґрунтуванні відмови в даному клопотанні сплутали відеоконференція з онлайн-трансляцією. І в нашому клопотанні, яке ми подавали, там є роз'яснення судової адміністрації, як проводиться, за скільки подається. Це все в них було. Вони не захотіли, ну вони кудись спішали. Вони спішали. Ну, ми переключили 11, пункт 4. Щодо онлайн-трансляції, щодо така позиція суду йде в розріз з тим, що про відкритість і гласність судового процесу. Ну, так розумію, трактують так, як їх трактують. Так. Захотілося, вони просили онлайн-трансляцію, вони сказали, що онлайн-конференцію не можуть провести. Ну, так, Катерина це відеоконференція. Це відеоконференція. А онлайн-трансляція це на сайті. Ну, просто смотрите всю. А вона говорить, що от відеоконференція. Так в відеоконференції учасники, які на розстоянні хочуть участвувати. Правильно? Все знаю. А тут ми не хотіли, щоб вони на розстоянні участвували. Ми хотіли, щоб вони просто це бачили. Але дивіться, онлайн-трансляцію робить судова адміністрація. Вони роблять прямий ефір, і це відео з чотирьох камер зберігається там. І в разі винесення суддею неправомірного рішення, ну є кримінальна відповідальність, стаття 375, оце відео судової адміністрації, це вже належний доказ. Бо це відео судової адміністрації, це не моє відео там. Телефону ще з іншого. Тому вони не хочуть цього проводити. Подвели під відеоконференцію. Подмена поняла. А наше клопотання вони не розглянули взагалі. Подмена понятия, когда делают это судьи, это же вырос судовой системы вообще просто именно в Украине. Нормально.
ни одна реформа в стране не произойдет, если не будет нормальной честной судебной системы. А будет повидательность за свои. Феодальная система, как была, существует. Работающая на... Завтра суд по законам, аварию. Они у вас там ДНР сделают. Там же одни и те же правды. Печковська та її представник заперечують наявність підстав для відводу складу суду.
Підстави для відводу судді визначені положенням статті 36 ЦПК України. Однак обставини, які можуть бути підстави для відводу судді, заявником судоринку наведено не було. Враховуючи викладене, колегія судді дійшла висновку про необґрунтовані заявлені відводу, а тому провадження справи слід зупинити, а справу передати до канцелярії суду для визначення в порядку встановленої частиною 1 статті 33 ЦПК України судді для вирішення питання про відвід колегії судді. Кришнатями 36, 37, 39, 40, 252, 253 України суд ухвалив цивільну справу за позовом судоринка Катерини Петрівни до Васильківського державного нотаріального контору Київського обласного нотаріуса Васильківського району нотаріального округу Іванівського Волокіна, третю особу Пичковська Антоніна Броніславівна Прогнеді протиправними та правочинними дійснями передати до канцелярії суду для визначення в порядку встановленої частиною 1 статті 33 ЦПК України судді для вирішення питання про відвід колегії суддів у складі Шубливи, Чобіток, Українець. Провадження у справі зупинити, ухвала набирає закону сили з моменту проголошення, оскарження в конституційному порядку не підлягає. Судове засідання складі закінчено. Вас буде письмово чатити повідомлення про вирішення заявленого розводу ухвалу суду. Про дальшу розправу також буде повідомлено. Добре, ви побачимо.